Чому VLS? Тому що це система, яка дозволяє дати дітям додаткову освіту, спеціалізовану освіту. І починається вона з маленького віку. І закінчується віком тим, коли учні вступають у вуз. Тобто позитивним є те, що за дитиною доглядають і дитину вчать в такій невеличкій навчальній сім'ї з малого віку і до старшого. Відбір викладачів йде у нашому навчальному закладі і доволі прискіпливий, як і з мого боку, так і з боку директора-засновника Віктора Михайловича. Не всі викладачі можуть працювати в нашій школі, і деякі пробують, але починають свою роботу, але кажуть, занадто важко, занадто багато зусиль потрібно прикладати, це для нас не підходить, ми думали, що буде набагато легше. Щоб отримати, звичайно, кінцевий результат – це вищий рівень знання іноземної мови. Як цього досягти? Знає кожен викладач, і у нас немає такої, ми не ставимо такої мети іти конкретно по якійсь одній програмі, по установленим методам викладання іноземної мови. В принципі, кожному викладачу дозволяється досягати кінцевого результату своїми методами, задіювати якомога сучасніші методи. І взагалі формувати завдання і формувати свій план навчання курсу в групі тих дітей, з якими вони опікуються, так, як вони вважають за потрібне. Звичайно, консультативно ми маємо зустрічі і ми обговорюємо все це. Це не означає, що це зайде хаотично. Але все-таки плюс великий в тому, що викладачі почувають себе вільними в тому, як вони організовують заняття, який матеріал вони шукають, які методи вони застосовують. Викладачі мають сертифікати про те, що вони мають право викладати цей курс, що вони є спеціалістами. І, звісно, це досвід. Це досвід, це вже не перший рік, а вже 15 років. Цього літа ми будемо святкувати ювілей. І 15 років – це не рік, не два приватній школі, де все тільки починається і методом, знаєте, помилок і якихось спроб все виконується. У нас достатній досвід, ми прекрасно знаємо, що ми робимо, як ми це робимо і як досягти результату. Кожна дитина отримує максимум уваги. Оскільки набагато більше разів діти можуть взаємодіяти один з одним, а так само і з викладачем. І ось така практика міні-груп набагато позитивніша, ніж навіть викладання один на один, де все-таки учень, якого б віку він не був, він сприймає викладача як когось вищого за рівнем, який стоїть наді мною, а не на одному рівні зі мною. В групі, звичайно, діти почувають себе набагато комфортніше. Навчання найменших завжди було найважчим, якщо з цього почати, тому що це база, це основа. Але тут не може бути таких методів і таких форм навчання, які хоча б на хвилину змусять маленьку дитину знудитись. Вони кожен раз хочуть чогось нового, чогось незвичного, чогось такого несподіваного, чого вони не очікують. І кожен раз очікують від вчителя якийсь сюрприз. Іноземною мовою треба починати займатися з молодшого шкільного віку. 6 років – дуже гарний вік, коли можна почати заняття, і однозначно тільки в групі. Завдання нашого навчального закладу і викладачів – покращити мотивацію раз і запропонувати дітям середнього шкільного віку щось таке, чого вони не вивчають в школі. Насамперед, 100% спілкування іноземною мовою. Це те, до чого діти середніх навчальних закладів звичайної програми не звикли. Ту
тут вони починають опановувати абсолютно нові навики, нові навички з іноземної мови. Це вміння дуже швидко зорієнтуватися у величезному тексті, знайти відповідну стрічку, знайти якийсь елемент, який потрібен для виконання завдання. Це вміти описати економічні графіки, чого це таке завдання, яке не можуть і не будуть ніхто з жодної школи, у жодній школі вивчати. За рік навчання у ВІЛС оцінка підвищується на 1 бал. Це доволі хороший показник. І крім того, з іншого боку, коли діти тільки приходять на перше заняття, коли їх запитуєш, яка ж у вас оцінка діти в школі, згідно тієї програми середньої освіти, можливо, та оцінка і добра. Але для нашого навчального закладу, де ми все-таки намагаємося підвести рівень знань з іноземної мови до європейського рівня, щоб потім згодом діти могли здати екзамен і навчатися за кордоном, звичайно, той рівень набагато нижчий. Так от, наша задача не тільки додати 1 бал до шкільної системи оцінювання з іноземної мови, а підвести учнів до того рівня, з яким вони могли б без проблем здати міжнародний екзамен з англійської мови і поступити до вузу. Ми доволі успішні в цій справі. Викладачі у нас є, які спеціалізуються суто на підготовці дітей до екзамену, тобто вони з року в рік беруть тільки екзаменаційну групу, і це дуже правильно, оскільки викладач не повинен, скажімо так, перескакувати з середньої групки на екзаменаційну, з екзаменаційної знову у початкову школу. Ми все-таки схиляємось до того, що має бути вузька спеціалізація. Вузька спеціалізація – це означає підготувати групу до екзамену і знати, навіть передбачити, з яким балом кожна дитина повинна, має здати цей екзамен. Ми намагаємося дати, крім основного базового курсу англійської мови, ще додаткові спецкурси. Це бізнес-англійська мова, це проєктна робота в групах, це статистика, що є дуже важливим, якщо діти пробують вступити до економічних вузів, до фінансового напрямку. Ми підшуковуємо відповідних викладачів, які теж є спеціалістами в цій сфері. Наприклад, статистика – це щось таке дуже невідоме, тим більше англійською мовою, тим більше нашим дітям в Україні. Тому паралельно ведуться заняття українською і англійською мовою, щоб діти зрозуміли терміни і могли хоча б спокійно віднестися до цього спецкурсу на першому курсі навчання в університеті. Однозначно потрібна друга іноземна мова, а то й третя. Тому, знову ж таки, є попит. Ми намагаємося подати все, що ми можемо. Більше дітей в останні роки почало вступати до вищих навчальних закладів Польщі. Ми даємо польську мову. Є попит на те, щоб отримати знання з німецької мови. Будь ласка, ми починаємо працювати в групах, де викладається німецька мова.